Традиційно напередодні 9 травня перший заступник голови Полтавської обласної ради Євгеній Холод звітується перед територіальною громадою про свою депутатську роботу за рік. А зроблено було чимало. 20 мільйонів гривень з обласного бюджету були направлені на потреби Кременчука. 12 мільйонів гривень з обласного бюджету було направлено на потреби при будівництві напорного колектору СП-17, який наше місто вже не може добудувати більше 10 років. І в цьому році цей об'єкт буде завершений. Кошти, які виділялися кожному депутату обласної ради, це 1 мільйон гривень на кожного депутата обласної ради, і кожен розпорядився по-своєму. Хто направив ці кошти на лікарні, хто на дитячі майданчики, хто на ремонт доріг. Зокрема, на окрузі, яким опікується Євгеній Холод, з'явилися 3 дитячі майданчики, встановлені за 1 мільйон гривень з обласного бюджету. Один з них на подвір'ї по вулиці Небесної Сотні. Це другий майданчик біля школи номер 10, третій майданчик знаходиться біля вулиці Перемоги. Це 3 майданчика, які були побудовані на кошти обласного бюджету. У 2018 році було побудовано 5 таких дитячих майданчиків, саме на першому виборчому окрузі, де люди обрали мене депутатом і довірили представляти їх інтереси в обласній раді. Крім того, 4 мільйони гривень обласних коштів витратили на міські дороги, в тому числі і капітальний ремонт проїжджої частини вулиці Герасимовича. У планах на майбутнє – продовження масштабних ремонтів доріг області. Ми повинні закінчити ремонт дороги, яка з'єднує обласний центр міста Полтаву з Кременчуком. Закінчити ремонт дороги, яка з'єднує Кременчук з Хоролом. Велика увага приділяється народним депутатам Юрію Шаповаловим і мною. Це міст через річку Дніпро. Ви знаєте, що є намагання його побудувати біля Горішніх Плавів, ми категорично проти. Я впевнений, що ми все зробимо для того, щоб цей міст був побудований саме в місті Кременчуці. Велика увага буде приділятися екологічним проблемам. Ви знаєте, що намагання будування Біланівського ГОКа вже вийшло на інший рівень. І ми на останній сесії, яка була 12 травня, все-таки добилися того, щоб не була виділена земельна ділянка для будівництва цього ГОКу. Наприкінці зустрічі Євгеній Холод привітав всіх 73-ю річницею перемоги над нацизмом та побажав мирного неба над головою. Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.